Вітаю, люди. Я знову в магазині зброї прапорщик, і просто впало в очі деякі дуже мінімалістичні короткостволи, якщо можна так виразитись, тому що масло масляне, тобто мінімалістичний короткий короткоствол. Я про компактні пістолети, можна сказати, дорослого калібру, але давайте все трошки по порядку. Ну, самий, мабуть, такі із відомих, це Glock 26, скорочена версія, магазин тут наскільки на 10 набоїв, але він двохрядний. Тобто фактично по розмірам стандартний Glock 19, якби був з довгою рукояткою, але тут коротка. Єдине, що мені все-таки не подобаються такі пістолети, коли так треба тримати палець. Можна зробити просто трошки довшу п'ятку, але це, ну, сам по собі пістолет, ясно, що для прихованого носіння, і тому він короткий по висоті, хоча і товстий по затвору. Якщо взяти для порівняння однорядний магазин Glock 43, можна побачити їх різницю по товщині як затвору, так і самого пістолета. Тобто і рамки в них теж тонкі. Магазин однорядний, і сам по собі пістолет 43-й виглядає таким чином. Тобто його і тримати зручніше, як на мене, повністю рука лягає, і по компактності, наприклад, носити навіть в кишені, я думаю, буде набагато зручніше. Ну, можна сказати, що розмір середнього пістолету, але він є, можна так сказати, покетганом, тобто карманним пістолетом. Магазин теж на 10 набоїв, трошки тонший, але все-таки металеві губки в пластиковому корпусі. Ну і сам по собі пістолет все-таки доволі чудовий. Трошки туговата пружина, але воно все нове. І, звичайно, це калібр 9х19, так само, як і стандартний 26. Але це ще не все. Є Glock 48. Він теж тонкий, як і 43, але, як ви можете звернути увагу, у нього затвор і ствол довший десь на 1,5-2 см. Ну так, на око я кажу десь 1,5, ну, мабуть, на 2. Тобто рамка абсолютно така сама. Зараз спробую показати. Рамки в них, шкурку маю на увазі, такі самі. Магазин теж, мабуть, на 10 набоїв. Тільки різниця в затворах. Ну, я трошки збрехав, що рамка така сама, тому що зверніть увагу, на 43-му нема знизу планки Пікатіні. Тут, до речі, направлялка такого типу, що може бути встановлена направлялка з лазерним цілевказівником всередині. Тут в затворі отвір для того, щоб теж проходила всередину направлялка. Але тут вже на рамці є знизу планочка Пікатіні для встановлення лазерного цілевказівника або ліхтарика. Але я не знаю, для такого вузенького пістолета, який треба, щоб вузенький ліхтарик був. Наприклад, самі мінімалістичні ліхтарі Olight, Mini там і так далі, вони, мабуть, трошки ширші будуть за габарити цього пістолета. Ну, це більше, я б сказав, так, спортивний або на невелику руку, наприклад, на жіночу і так далі. По вазі він трошки важчий, але мені особисто 43-й просто набагато краще, як на мене. Ну, прицільні все спеціально пофарбовано для того, щоб краще було цілитися в умовах зменшеної освітленості. Але зазвичай, ну, не знаю, поставити можна сюди на планку якийсь коліматор менюсінький, тому що, ну, інакше нема сенсу. Хоча для покетгану на короткій відстані працювати
як на мене, то можна і без всяких ліхтарів і такого іншого. Це із більш таких великих, маленьких пістолетів, і це глоки. Тепер перейдемо до інших виробників. Ну, почну я, мабуть, колись я в шортах показував Кельтек. Це PF9BBLK Black, тобто кельтековський пістолет, а як же в нього? PF9 називається модель, виходить Кельтек. Так, PF9, так, 9 мм Люгер. Це теж 9х19. Колір ствола, таке відчуття, як, знаєте, колись дитячі іграшки в Радянському Союзі робили з якогось сплаву. Таке відчуття, що ствол зроблений із сплаву. Ну, звичайно, в стандартному стилі Кельтека з їхнім тисненням такою на печиво схоже. Сама рамка, звісно, на борту написано Кельтек, затвор металевий, і всередині є прихований курок, якщо звернути увагу, то він виходить і робить якби постріл. Самовзвода, на жаль, немає. Бачите, я зробив постріл. Самовзвода нема, але навіть якщо ви загнали патрон в патроник, все одно цей курочок взводиться. Ну, можливо, засоби безпеки певним чином, хто його знає. Доволі спрощено зроблений екстрактор, тобто просто із пружинної сталі на болту прикручена деталюшка ззовні до затвора. Але що плюс, є затворна затримка в цього коротиша маленького. Магазин стандартно кнопкою біля спускової скоби викидається. Однорядний магазин на 7 набоїв. І теж трошки висить. Але не такий дискомфорт викликає, наприклад, як Glock 26, тому що більш тонка рукоятка, його зручно тримати. Я думаю, що в нього навіть віддача не дуже велика. Специфічно зроблений ствол. От, Кельтек взагалі молодці такі хлопці. Доволі цікаві у них рішення бувають. Але таке вже на багатьох пістолетах зустрічалось, тому не буду на цьому зупинятися. Але, в принципі, тримати зручно. Наступний є трошки менший за Кельтек. Буквально на пів сантиметра. Це Зігзауер, звичайно, P365, теж 9 мм парабелум або люгер, ось написано P365, і форма доволі цікава у нього. Можна сказати, що це зменшений, я б не сказав, що 320, але такий своєрідний, у нього більш вертикальна рукоятка, і зроблено вже під руку, що його зручно тримати навіть велика. У мене рука розміра XL. Але тримати, бачите, в мене мізинець не падає. Тобто тут на магазині є спеціальна п'ятка зроблена. Наскільки тут набоїв? На 10 набоїв двохрядний магазин. Головне тут не прищебнути собі руку. Таким чином. Теж є затворна затримка, але дуже туга. От, ніякого курка, нічого немає. Це пістолети все страйкери, які тут я показую, за невеликим виключенням, можна сказати, про Кельтек, але там курок такий своєрідний, більше змахує на деякі стартові пістолети, які косять під глоки, але всередині в них все одно курок стоїть, і деякі травмати такі будуть. Ну, не суть. Це повноцінні страйкери, яких всередині нема ніяких курків, нічого. Там тільки ударник бігає. Ну, пістолет сам по собі дуже цікавий, класно зроблені поверхні, пластик чудовий, затвор, такий метал чи покриття, яке специфічне, звичайно, на казинику ствола
написано, що 9 на 19 зігзавр, номери, всі ці справи. До речі, світонакопичувальна мушка, на цілику такого немає, на мушці є. І цілиться, ну, навіть з моїм поганим зором, доволі непогано. Подобається покриття. Ох, і затворена затримка, звичайно. Дуже легко зводиться. Добре. Ага, так що пістолет доволі цікавий. Яка тут ціна? Ну, ціна така собі, чесно кажучи, але ну так, нижче заглок. Заглок нижче. До речі, ціни в мене не питайте, тому що вони можуть варіюватись. Це все одно краще заходити на сайт магазину або телефонувати їм, їм питати. Продовжуємо. Самий останній екземпляр. І це доволі цікава штука, тому що це пістолет від Diamondback. Називається DB380. Тут уже, звичайно, калібр не 9 на 19, а 9 мм, але так званий європейський. 380 – це 380 ACP, грубо кажучи, ще навіть коротше, ніж у Макарова. Тобто 9 на 17 він виходить. Але теж подвижний ствол, зверніть увагу. Малесенький абсолютно пістолет, от, наприклад, якщо порівняти його з блоком, дуже тонкий, і тонший він, звичайно, і від Зигзауера, і від Кельтека, він тонший. Взагалі дуже тонкий пістолет, він тільки трішки товщий за мобільний телефон, можна сказати. Ви дивіться, який він по габаритам. Він просто лягає, от в руку його фактично не видно. Тобто можна так сховати, як фокуси показувати в раз. А тебе пістолет. І магазин тут на скільки? Здається, на 7 патронів, як мінімум. Так, ось 380 МСП написано. Єдиний все-таки мінус, що немає не затворної затримки, тут нічого. Тільки екстрактор і затвор ходить таким чином. Тобто ми досилаємо патрон, стріляємо. Таким чином. Дуже прикольний пістолет. Чисто як можна здатися, що це іграшка, але насправді, ну, від 380 теж мало, як то кажуть, не буде. Ну, я б сказав, що це все-таки можна там для жінки, наприклад, вона може в сумочці носити і так далі. Ну, або як запасний, наприклад, пістолет до основного 9 на 19. Я б це, наприклад, на таких два взяв. Glock 43 і DB380. Цей кудись в кишеню, навіть в чобіт можна засунути, а цей носити при собі. Це, як то кажуть, вже коли тут скінчилось, то цим можна додати трошки. А такі цікаві речі. В магазині «Прапорщик» можете завжди зайти на Січових стрільців 71, прийти, подивитись, поклацати, ну, а можливо, навіть і купити. Якщо вам буде якась конкретна модель цікава, ви теж пишіть. Я окремо, можливо, приїду і спробую по кожній з моделей, які вас зацікавить, показати більш детально. Ну, звичайно, перед тим мені треба буде самому його вивчити, тому що, ну, як то кажуть, я що бачу, про те й співаю. От, а щоб в ньому розібратись, треба як мінімум просто його покрутити в руках, з ним попрацювати. Коротше, це, треба погратися, я пограюсь, потім вам покажу окремо, якщо захочете. Бо доволі цікава модель, як на мене. Все, дякую за увагу, підписуйтесь, діліться, приходьте в прапорщик. Ну і щасливо, до нових зустрічей. Чисто для спонсорів, як розбирається DB380. А ці, з дозволу сказати, фіксатори, трошки затвор назад, опускаємо вниз, витискаємо спусковий гачок і затвор знімається вниз. Таким чином зворотня пружина, зворотня бойова, ну і стволик всередині
Ось такий от прямо маленький, ажурний. Просто красота. Внизу вставочка, як я казав, страйкер, все як положено. Автоматичний запобіжник. Все ставимо назад. Рамки зацепить тільки спереду і ззаду є. Сама рамочка пластикова. І збирається все просто, застібається автомат.